Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про міжнародний конкурс «Монета року». В цьому році перше місце в номінації «Найкраща монета про сучасну подію» зайняла українська монета «Сміливість бути UA» 2023 року випуску. Участь в конкурсі приймали ще й інші монети України. «Країна супергероїв. Дякуємо енергетикам» у номінації «Найхудожніша монета». Набір з двох монет «Дружба та братство – найбільше багатство» у номінації «Найбільш надихаюча монета». На першому етапі було відібрано по 10 найкращих монет в кожній номінації. В топ-10 монет в своїй номінації вийшли всі три українські монети. Але на перше місце вийшла тільки монета «Сміливість бути UA». Огляд на цю монету вже є на моєму каналі, посилання буде в описі до відео. Давайте розглянемо, які ще монети зайняли перші місця на цьому конкурсі. Остаточною найкращою монетою 2023 року була названа монета, випущена Сполученими Штатами Америки. Це золота монета номіналом 100 доларів під назвою «Свобода через наполегливість». Також вона зайняла перше місце в номінації «Найкраща золота монета». Вартість монети в США складала 3365 доларів. Вага 1 унція чистого золота, тираж 12500 штук. Зараз в наявності її вже немає. Крім золотої монети з таким дизайном, також була ще срібна монета. Теж 1 унція, тираж 75 тисяч штук. Вартість срібної монети 97 доларів і вона ще є в наявності. На аверсі монети зображено щетинисту сосну, яка походить із Каліфорнії, Невади та Юти. Вважається, що це один з найстаріших живих організмів на Землі, вік якого 5 тисяч років. Цей вид дерев росте там, де інші рослини не виживають. Вони часто є першими видами, які заселяють Землю після катаклізмів, таких як стіклави або льодовика. На реверсі монети зображено молодого білоголового орлана, який стоїть на скелястому виступі. Цей птах – один із національних символів Сполучених Штатів Америки, який зображено на гербі США. В категорії «Найбільш значна в історії монета» перемогла монета Камеруну. Номінал монети 2000 франків, 2 унції срібла, тираж монети 300 штук. Вартість монети була майже 17 тисяч гривень. На реверсі монети зображено реалістичне скульптурне зображення шумерського бога Ламасу, яке зараз виставлено в Луврі. Архітектурні елементи та система письма-клинопис. На аверсі монети по колу розташовані написи стародавнього письма та алфавіту, що представляють одну цивілізацію. Посередині монети – герб Камеруну. В номінації «Найкраща срібна монета» перемогла монета Австрії під назвою «Нейтронна зірка». Це третя монета з серії «Незвіданий Всесвіт». Перші дві – це «Чумацький шлях» та «Чорна діра». Тираж монети 30 тисяч штук, вага 0,67 унції. На аверсі монети «Нейтронна зірка» – крабовий пульсар. Написи 30 RPS, пульсар обертається зі швидкістю 30 обертів за секунду. Його радіус приблизно 10 км, маса 1,4 від сонячної. Вгорі написи «Кора» та «Ядро» німецькою мовою. Півколом напис «Республіка Австрія» – 20 євро. По центру вогнута дзеркальна півсфера, яка випукла з сторони реверсу. Реверс має кольорове зображення нейтронної зірки з схематичним зображенням її магнітного поля. З 2024 року почалась нова серія пам'ятних монет Австрії на подібну тематику. Серія «Краса Всесвіту» буде мати 5 монет. Перша монета вже вийшла і має назву «Супернова». Наступна монета-призер виграла в номінації «Найкраща монета корони». Країна острови Кука, назва монети «Астролябія». Тираж 1500 штук, 2 унції срібла. На аверсі монети зображено інструмент астролябія, який в стародавні часи використовувався для навігації по зіркам. На реверсі монети зображено портрет Єлизавети II. Позаду стилізоване зображення земної кулі з різними навігаційними приладами, вгорі зображення сонця, зірок та місяця. Внизу розові трів. Наступна монета – переможець в номінації «Найкраща обігова монета» – Китай – 5 юанів. Назва монети «Шен Роль» – китайська пекінська опера. Матеріал бронза,
з кольоровим принтом. Тираж монети 60 мільйонів штук. На аверсі монети зображено герб Китаю, обабіч якого різноманітні музикальні інструменти. Вгорі напис «Китайська Народна Республіка». На реверсі зображення китайських акторів театру. Обличчя одного з акторів кольорове. Вгорі напис «Мистецтво китайської пекінської опери». Наступна номінація – найкраща біметалева монета. І переможець в цій номінації – монета Австрії 25 євро. Назва монети – глобальне потепління. Матеріал – срібло ніобій. Тираж монети 65 тисяч штук, вага срібла 9 грамів, загальна вага 16,5 грамів. Монета досі є в наявності на австрійському сайті. Вартість 82 євро 20 центів. На аверсі монети, в центрі на зображенні земної кулі, напис «плюс 1,5 градуси», що символізує підвищення середньої температури на планеті Земля, яке з часом може призвести до катастрофи. Праворуч від Землі – символічне зображення годиннику, на якому майже 12 година. Це символ годинника судного дня, де 12 година означає знищення людства. Вгорі, на срібному кільці, зображення Сонця та інші схематичні зображення, які символізують танення льодовиків, лісові пожежі та інше. На реверсі монети, по центру, в силуеті земної кулі, зображено черепаху. Праворуч – обличчя людини. Вгорі – рослини та кран. По колу написи – екологія, економіка, соціологія. На срібному кільці – зображення рослин, комах, риб і людини. Вгорі – символи переробки сміття та очистки води. Це все символізує вплив людей на природу. В руках людей майбутнє не тільки людства, а всієї планети та всіх її мешканців. Наступна монета – переможець в номінації «Найінвестиційніша монета». Латвія – 5 євро. Срібна монета під назвою «Rigas Modes». Тираж 3000 штук, вага 22 грами. Вартість монети 75 євро. Rigas Modes – це період в історії моди Латвії в 60-80-ті роки ХХ століття. На аверсі монети сидяча жінка з яскраво-червоними губами в сукні з яскравими квітковими візерунками. На реверсі у верхній частині монети зображено зразок тканини та стилізований блакитний візерунок для виготовлення одягу. Внизу вирізаний за розмірами шматок тканини з яскравим квітковим принтом. У центральній частині ліворуч на дзеркальному тлі напис «Rigas Modes», а праворуч на матовому тлі напис «5 євро, Латвія, 2023». Наступна монета – переможець в номінації «Найінноваційніша монета». Номінал 200 євро, матеріал – золото. Назва – П'єр Херме. П'єр Херме – це прізвище кондитера та французький бренд, який славиться своїм печивом макарон. Саме цьому кондитерському виробу присвячена ця монета. Вона виготовлена в формі цього печива. Крім золотої монети, була ще випущена срібна, номіналом 20 євро. Тираж золотої монети 500 штук, вага 46,4 грами, вартість 3450 євро. Тираж срібної монети 5000 штук, вага 31,1 грам, ціна 140 євро. На аверсі монети розташовано логотип П'єр Херме, на реверсі номінал монети 200 євро. І остання номінація – найнадиханіша монета. В цій номінації перемогла монета Канади під назвою «Алегорія миру». Номінал 50 доларів, матеріал срібло з позолотою. Вага монети 99,39 грама. Тираж 1250 штук. Монета відрізняється від інших тим, що має тривимірну фігуру всередині. Це янгол, який тримає в правій руці лавровий вінок, в лівій руці тримає сферу у вигляді земної кулі. На реверсі напис «Канада» та стилізоване зображення голубів та листя клену як символ Канади. Внизу рік карбування 2023. На аверсі традиційно для Канади зображення королеви Єлизавети ІІ. Напис номіналу 50 доларів та стилізовані голуби з листям клену. Чудова монета, детальний малюнок. До речі, в 2024 році вже вийшла друга монета з цієї серії.
під назвою «Алегорія свободи». Центральні елементи цих монет – це тривимірні моделі, створені на основі бронзових фігур «Миру та свободи» на Національному військовому меморіалі в Оттаві. Ось такі переможці конкурсу «Монета року 2023», серед яких є й українська монета. Після оголошення результатів конкурсу, попит на монету «Сміливість бути UA» зріс, як і її вартість на вторинному ринку. З 3300 гривень зросла до 4400. Напишіть, як вам ці монети-переможці, яка з них вам сподобалась найбільше. Мені найбільше сподобалась монета Канади «Алегорія миру». На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.